Сьогодні немає жодного сумніву, що в українській політиці затяжна і складна хвороба. Вона з'явилася не вчора, не від морозу. Вона з'явилася не тиждень тому від дощу. Вона з'явилася декілька років тому. І я думаю, що діагноз, який сьогодні поставлений в багатьох регіонах України, він безсумнівний. Хворобу треба лікувати. Але якими б не були сильними українські препарати, якими б не були міцними українські козаки по українських майданах, але ми повинні прекрасно розуміти, що без підтримки української діаспори, що без підтримки Європи, без підтримки світового співтовариства, найбагатша країна світу, яка сьогодні стоїть на колінах, яка сьогодні стоїть під прицілом спецпідрозділів і нинішньої влади, вона повинна сьогодні спиратися на ту демократію, наміри про повернення до якої ми заявили усім народом голос. І тому Європейський Майдан, який зібрав людей у Києві, і вимоги Європейського Майдану залишаються незмінними. Ми повинні йти до цінностей. Ми повинні зберігати принципи захисту людей, їхніх прав і свобод. І ми повинні стояти на охороні своєї чесності, своєї гідності та порядності. Владу народу! Владу народу! Владу народу! Владу народу! Владу народу! Владу народу! Шановне товариство! Народу владу! Я всім вдячний, хто стоїть тут, тому що тривалий час розповідали, що Миколаїв – це Будкоград, що Миколаїв – це Миколаїв, казали, що це Мінтовське червоне місто, що тут кожен другий стукач, що тут, коротше, гнуться і бидла, і підставляють якісь спини. Ні. Я бачу, що тут вистачають людей, які свідомо йдуть за